традиційна рубрика нашої програми «Зіркові гості». Сьогодні в студії Тіп-Топ Новин Наталія Сумська. Спілкувалася з народною артисткою України Настя Садома. Добрий день, я рада вітати вас в гостях у нашої програми. Спасибі, Настуня, мені теж дуже приємно бути на вашій програмі. Про що ви мріяли в дитинстві? Я якось не мріяла, я просто пішла шукати собі заняття. Знайшла я собі гурток легкої атлетики, ручного м'яча. Потім ще знайшла, боже, чого я тільки не знаходила, і гімнастика. І все оце, всім оцим я займалася десь от молодшого, ніж ви, такого віку. Потім, закінчивши 10-річку, одразу в 17 років вступала до театрального інституту. А там ще займалася усіляким фехтуванням, кінним спортом трошки. Трошки це для кіно. Шахами, пам'ятаю. У мене навіть є фотографія, от така, як ви. Я сиділа, така біла шапочка, і відбувалася олімпіада шахова. Тобто, тоді було дуже популярно змагання всілякі спортивні, фізичні. Це було вкрай важливо, коли людина набирає такого важності такої, що ти переміг там десь в олімпіаді, ти здобув якісь там грамоти, змагаючися в якихось. Тобто, бачите, які були дуже важливі такі віхи становлення молодої людини. А коли ви вперше вийшли на сцену? Ну, це сталося вже і на сцені учбового театру в театральному інституті. Я просилася просто на першому курсі, я прийшла і бачу, що мені просто робити етюди, тренуватися, якось не цікаво, тому що я виросла в акторській сім'ї і мені хотілося одразу на сцену, а на неї не пускали так просто. І тому я прийшла на четвертий курс театрального інституту до художнього керівника Ірини Олександрівни Молостової і попросилася, ну будь ласка, ну візьміть мене, ну якась там, може, невеличка роль, ну я ззаду постою, просто мала, іди собі, у тебе ще буде час, ти ще закінчуватимеш, у вас будуть дипломні вистави, але Господь мене почув. Тому що одна дівчина в дипломній виставі, називаються вони дипломанти, випускники, прихворіла. Ану, мала, іди сюди, вона сказала. Становись. І це був такий переляк. Там не важка була і робота, завдання було просте – потанцювати. Але от вийти на сцену, це, звичайно, це почуття залишилося у моїх спогадах. А потім це був і дипломні вистави, це була роль в п'єсі Альошина «Дон Жуан», де я грала хлопця. Дівчина, яка видає себе за Дон Жуана. Потім була п'єса «Розова. Город на зарі» про будівництво Комсомольська на Амурі. О, яким же було здивуванням, коли через скільки сто років, не так багато, я полетіла туди літаком зніматися у перший такий серіал, це було 12 серій, здається, «Мужність» про будівництво Комсомольська на Амурі. Якісь такі речі у мене присутні в біографії, вони часом перегукуються. Я знайду книгу або якийсь такий знак, і я потім цю роль граю обов'язково. Пішла я якось, купила квиток і дивлюся, англійською мовою у нас у місті Запоріжжя, де я закінчувала 10-річку, йшов фільм «My Fair Lady». Моя прекрасна, моя чарівна леді за участю прекрасної англійської акторки Одрі Хепберн. І я так перейнялася, бо англійську я почала вчити з 5 класу. Ну, я так перейнялася її мовою, її манерою існування в кадрі. Я вийшла і іду краєм вулиці і почала її якби показувати. Я уявляла себе в ролі Елізи Дулітл, почала говорити просто англійською. «The London is the capital of Great Britain. London stands on the banks of the River Thames». І почала імпровізувати «The five loaves of bread». Якісь такі речі, там, де якраз Еліза Дулітл оце пробує, наповнює рот камінням і починає гарно артикулювати. Ну, вся ця атмосфера справила на мене таке враження. Яким же було здивуванням, коли все-таки через кілька десяток, будемо казати, років, я все-таки зіграла цю Елізу Дулітл у п'єсі «Пігмаліон», яка йшла в Національному театрі імені Івана Франка. Я знаю, що улюблені іграшки є не тільки у дітей, а й у дорослих. А у вас є така улюблена іграшка? Так, у мене, звичайно, була кукла Віолетта, яка вже у спадок перейшла до моїх і навіть до онуки. Вона десь із Німеччини. Був мішка, звичайно. Є невеличка швейна дитяча машинка, яка може шити. Отакусінька. А є трошки більше зінгер-машинка від моєї прабабусі. А ви любите солодощі? Звичайно, тільки ми про це нікому не скажемо.
Звичайно, але якщо вже так согрішив, то треба вже у другій половині дня багато в чому собі відмовити. Вам багато доводиться працювати над собою, щоб бути гарною актрисою? Ну, називати себе гарним актором нібито якось незручно. Але намагатися ним бути, вдосконалювати свою манеру роботи, свою фантазію плекати, свою душу налаштовувати, свою енергетику берегти для ролі – це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Ваші дитячі мрії збулися? Думаю, що так. Колись мене маленькою запросили на сцену, щоб я зіграла поводиря. От зараз виходить така стрічка з такою ж назвою «Поводир». Я мала зображати поводиря, а тато, він грав у п'єсі Тараса Шевченка «Невольник» «Сліпого кобзаря». І коли ми репетирували, все було гаразд, я ходила там, де показував режисер, а коли настала генеральна репетиція, тато заклеїв очі. В театрі треба було здаля це не видно, а близько було видно. Хоч у нього там була маленька щілинка, щоб він бачив, куди йти, але зображав сліпого. Я чомусь так повірила в те, що тато сліпий, мене це вразило. І, на жаль, мене зняли з цієї ролі. Там на тому місці опинилася дівчинка, яка була більш витривалішою. Але мрія опинитися знову на сцені, вона все-таки здійснилася потім з часом. Яка роль вам подобається найбільше? Я люблю всі свої ролі, звичайно. Ну, можна виділити той дебют, це роль Наталки Полтавки в кінострічці «Наталка Полтавка» за безсмертним твором Івана Котляревського. Це було на сам кінець навчання, вже на початку моєї роботи в театрі. І це дуже важливо – отримати якусь таку вагому, хорошу роль. Я дуже щаслива, що це саме національна класика. Я знаю, що у вас двоє дітей. Ви багато часу з ними проводили, коли вони були маленькі. Звичайно. І віддавати весь свій вільний час – це таке щастя для рідної дитини. Ти не просто його віддаєш, ти не втрачаєш його в жодному разі. Все, що ти вкладаєш в дитину, обов'язково потім проросте. І гуляння з колясочкою на повітрі, і розмови, і на гойдалці, і придумування різних ігор. І в той період, коли я водила і старшу дочку на танці, і молодшого сина на спортивні секції, все це потім обов'язково пригодиться дитині. Тому, коли молода мама замислюється над тим, ой, що ж мені робити, коли народжується дитина, як же ж мені бути між роботою, сім'єю і дитям, в жодному разі не треба шкодувати. Все, що дитина потребує, треба віддавати дитині. Оце в цьому і є материнство і щастя батьківське. Велике спасибі за інтерв'ю. Що б ви хотіли побажати нашим юним глядачам? Я би хотіла, щоб наша Україна жила в мирі, щоб наші діти ніколи не зазнали втрат батьків, щоб вони не знали, що таке проводжати свого тата на війну. Я би хотіла, щоб Україна нарешті стала щасливою. Спеціально для програми «Тіп-топ новини».